У Старосілі на Черкащині місцеві підприємці орендували частину річки і вже 20 років використовують її як ставок. На березі з'явилася табличка «Приватна власність», тож рибалити і відпочивати тут місцевим жителям вже давно зась. Як так сталося, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Судак, окунь, щука, коробця, ділянка річки Вільшанка багата на рибу. В селі Старосілля притока Дніпра утворює чимале водосховище з мальовничим узбережжям. Та от тільки відпочинок тут не для всіх. Пан Григорій розповідає, на річці господарює родина місцевого бізнесмена. Це ніде не можна людям доступити десь, у кана якогось уловити. Так, що вам не дозволяють рибу? Ні, що й битиму. А чого так? Строго, бо то ж його він приватизував. Не приватизував, а взяв у оренду на 20 років. Сам підприємець Сергій Давиденко називає старосільське водосховище Вільшанки ставком. Каже, тут вирощує щонайменше 5 видів риби. За це сплачує податки і поповнює сільський бюджет. Не приховує, рибалити дозволяє не всім, адже риба – його власність. Звісно, забороняють. А чому? Бо є на це акзарибання. Що є? Ну давай, твоя машина, я сяду, буду кататися на ній. Та схоже, своєю власністю орендар вважає і саму річку. Щоб риба не втекла з водосховища, гребля наглухо перекрита сіткою. Вільного протоку за шлюзом Вільшанка взагалі немає. Тому нижче за течією вона всюди замулена і мілка. Чому так відбувається, підприємці пояснити не можуть. Натомість показують договір оренди, який підписали з Городищенською райадміністрацією ще 2004-го. Згідно із цим документом, в орендарів у користуванні не вода, а земля під нею. Річку Вільшанку чиновники просто не помітили. Їм просто ми можемо, що хочемо, де можемо робити? На земельна ділянка. Хочемо ми воду держимо, хочемо ми оримо, хочемо садимо, без розниці. Тобі з річку перевели в земельну ділянку. Із цього року Старосілля входить до складу Мліївської ОТГ. Тамтешня сільрада намагається дізнатись, за яким правом в оренду приватникам передали частину річки. Проте марно. Вільшанка хоч і протікає через село, але чиновники ще 2004 року землю під водосховищем вивели за межі Старосілля. І відтоді сільська рада не має на неї права. За це відповідає область. Це є земельна ділянка, зайнята саме ставом за межами населеного пункту, в адмінмежах села Старосілля за межами населеного пункту. На даний час точної інформації Державного земельного кадастру чи водного кадастру у нас в розпорядженні немає. Опікуватись проточністю річки та дотриманням режимів скидання вод на Вільшанці має обласний офіс водних ресурсів. І з його представниками нам вдалося поспілкуватись тільки телефоном. Там пояснили, скарг на орендаря водосховища не надходило, та й перевіряти його не мають права. Перекриті шлюзи, або там перекрита річка, немає доступу. Значить, є підстава розірвати оренду на водні об'єкти і ще навіть і оштрафувати. І ми з 10-го року, у нас немає нагляду і контролю. А чим тоді ваша служба, перепрошую, займається? Таких орендованих водосховищ на Вільшанці ще принаймні 3. Поки підприємці штучно стримують у них воду, сама річка поступово втрачає можливість самоочищення і замулюється. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область.